У черзі біля одного із пунктів видачі гуманітарної допомоги у Полтаві близько півсотні людей. Тут видають продуктові набори для переселенців. Вдруге за пакунком прийшла Любомир Ошниченко з онукою Ангеліною. Ми приїхали ще в березні, дочка, внучка і я. Ми якось ще сумнівалися, виїжджати в город, не виїжджати. Ну, раді дитини треба було виїжджати. Нам приходять смс-очки або дзвінки. Приходить номер, і ми сюди під'їжджаємо і отримуємо. Продуктові набори видають від початку повномасштабної війни. За цей час роздали більше 40 тисяч пакунків. Кожен розрахований на одну родину, каже Валерій Пархоменко. Ці продуктові набори, вони можуть бути різного формату від кількості членів сім'ї. Там 2, 3, 4 члени сім'ї, відповідно ми і регулюємо сам продуктовий набір. В коробці була мука, крупа, тушонка, сахар, печиво для діток. Дуже-дуже ми потребуємо допомоги, тому що грошей платять мало, їх на оренду приходиться віддавати, тому що ми хоч і у родичів, але ми все одно платимо. Пакунок розрахований на місяць, роздають набори у пункті видачі двічі на тиждень. Внутрішньо переміщена особа попередньо заповнює онлайн-заявку на сайті Полтавської міської ради, після чого фахівці її опрацьовують і дівчата з кол-центра телефонують людям, назначають їм свій номерок, свою дату і місце. Люди до нас приходять, як сьогодні ви звернули увагу, і отримують даний гуманітарний набір. Тиждень ми плануємо дві великих видачі – це 1000 або 1200 осіб. Грошей з міського бюджету на набори не спрямували. Набори формують із продуктів, які надають міжнародні та всеукраїнські організації. Можливості міського бюджету забезпечити переселенців в повній мірі ми не можемо. Ми тільки забезпечимо харчуванням, трьохразовим харчуванням тих переселенців, які проживають в наших комунальних закладах. Їх близько 3000. За словами Валерія Пархоменка, загалом у громаді проживає більше 55 тисяч переселенців. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.